вечора. Дякую, що лишаєтеся з АТР. Це програма «Богун Прайм Тайм». На першому кримсько-татарському Сергій Щербина, Христина Бондаренко. Добрий вечір. І зараз в нашій студії є голова Центру протидії корупції, якщо я не помиляюся з посадою, Віталій Шабунін. Вітаю. Голова правління. Вітаю. Голова правління. Це менш важливо, тому що в мене мав навіть право підпису. Немає? Виконавчий директор. У мене в правлінні 5 дівчат і я один. Це ви страхуєтесь від кримінальної справи? Такі часи. А вдруг СБУ нагряне, або щось конфіскує Луценка. Ні, мені цікаво, у вас на комп'ютерах стоїть програма «Стахановець»? Ні, знаєте, я Що за програма? Да, програма «Стахановець» ми ще поговоримо, тому що зараз ми також спробуємо зв'язатися з компанією Dragon Capital, до якої приходили з обшуками на цьому тижні співробітники СБУ, як і до Державного Укргазвидобування та ще до декількох компаній. Їх звинувачують в використанні незаконного програмного забезпечення, зокрема так званої програми «Стахановець». Програма «Стахановець» – це така досить цікава річ. Вона дозволяє керівнику підприємства відслідковувати, чим на роботі займаються співробітники. Можна навіть там робити знімки з веб-камери, можна робити скріншоти з робочого столу, читати переписки і інше. І спецслужба вважає це спеціальним засобом. Пане Віталію, якщо чесно, пане Віталію, це перша тема, яку ми хотіли зачепити. Якщо чесно, коли я почитав характеристики цієї програми «Стахановець», в принципі, це спецзасіб. Якщо так, якщо от просто холодно подивитися на цю ситуацію, так. Її цю програму можна використовувати як спецзасіб. Я погоджуюсь, але ваш телефон теж так можна використовувати. Ні, можна, але я ж кажу, що то незаконно, що то незаконно. Так, можна, а і є, немає, це дві великі різниці. Купа програм контролює час працівників. Якісь програми, крім цього, записують їхню роботу. Час працівників – це одна справа, а крім того, записують те, що вони роблять. Знімки з веб-камер теж якби окрема історія. Я прошу про те, що з такою логікою СБУ може завтра завалитися в 99%, наприклад, юридичних компаній. Бо всі юридичні компанії відслідковують час своїх працівників. Так вони оплачують цей робочий час. В 99% ці програми дозволяють робити аналогічно тому, що робить Стахановець. Тому з цією повагою до СБУ, якої в мене, на жаль, не так багато, там з цілого ряду причин. У вас лічно, я скажу так. Так, це в нас особисто з керівництвом СБУ. Так от, під таким приводом можна заблокувати роботу будь-якої компанії. І не за кожну компанію буде говорити прем'єр-міністр на кабіні. Погодьтеся, Dragon це ж таки компанія унікальна з точки зору і об'ємів, і ім'я на ринку. І тут в мене питання до СБУ. Припустимо, що Стахановець реально використовувався як супер-ФСБшна програма зняття інформації. Так це проблема Дрегана чи цілої СБУ? Можна я вам відповім? Знаєте, як це відбувалося? Скоріше за все. Це моя теорія, звісно, я не знаю, але знаючи практику, як працюють слідчі органи, напевно, вони прийшли спочатку до постачальника цієї програми, бахнули його з обшуком, взяли його контрагентів. Ні, взяли його контрагентів, взяли інвойси, і по інвойсам пішли за обшук. У мене друга теорія. Тобто у вас конспірологія все ж таки, так? Не конспірологія. Ця ідея діє, схема це класична, одна є проблема. Таке Dragon Capital і Укргазвидобування – це не типові клієнти. Там ще 5 штук. Але Dragon Capital і Укргазвидобування – це не рядовий клієнт якоїсь компанії. У мене інша теорія. А може бути це пов'язано з тими двома рішеннями Лондонського суду? Які зобов'язали партнера Грановського, пана Адамовського, і Грановського в компанії повернути SkyMall, другим рішенням взагалі безкоштовно Фіалі і його партнеру. І, можливо, СБУ такий, знаєте, посильний, який передає лучик сонця від пана Грановського, пані Фіалі. Теж можна припускати. Допускаю. Але до чого тут тоді Укргазвидобування? Хороше питання. От з цим ми ще не розібралися. Кому передавали? Тому поки що моя версія виграє. Не факт. Не факт. Але так, з Укргаздобичі принаймні можна зрозуміти, до чого тут СБУ. Держпідприємство, стратегічна галузь, якась логіка прослідковується. Який зв'язок між Dragon Capital, приватною інвесткомпанією, і СБУ. Отут не клеїться. На вашу думку, Петро Олексійович давав погодження на ці? Знав він про те, що будуть такі обшуки? Я не знаю. Це ж не документ. Давайте уявимо, чи може президент країни не знати про обшук Служби безпеки України в ключовому інвестиційному фонді,
який працює в цій країні, коли ця країна в розпачі від потреби залучення приватних інвестицій. Мені видається, якщо СБУ не попереджає президента про такі речі, то або в СБУ люди не розуміють, які вони реальності, або президент знав. Я схильний вважати другий варіант логічнішим, особливо маючи оцю історію з Грановським, Адамовським, Скаймулем і Томашем Фіалою. Бо чеські газети напишуть не про теорію Сергія, яка має право на існування, а скажіть про теорію Скаймула і Адамовського. І такі речі вдарять по нашій невоспривабливості дуже, дуже, дуже сильно. Пане Віталію, однак я не можу зрозуміти, з яких підстав, мені просто цікаво, чесно, чому називається Dragon ключовим інвестфондом? Один з ключових. Є ще Конкорд Ігоря Мазепи. Ви праві, один з ключових. Ви маєте рацію. Ви так, 105. Ну, 105 так. 105. Я погоджуся, один з ключових. Не ключовий, один з. Ну, погоджуюсь. Однак я не можу зрозуміти наступного. Знову ж таки, виходячи з того, що я якимось чином, все ж таки взяв, характеристики програми Стахановець, Бог з ним з Фіалою. Кожного може буде свої питання з психікою, але Укргазвидобуванню то навіщо? От навіщо їм скріншоти з робочих столів співробітників? Я ніколи не управляв держкомпанію. Я можу уявити, що я би хотів знати, чим займаються, наприклад, мій фіндиректор, або мій бухгалтер, або, наприклад, працівники мультимірного комітету. В кінці кінців... Ви серйозно? Давайте так, я серйозно. Я хотів би знати, чим вони займаються і кому відправляють документи. Наприклад, тобто ви б читали приватні переписки фінансового директора, тому що ця програма дозволяє це робити. Може він в Фейсбуці переписується з якимось врагами України, які... Я читав би те, що людина робить в оплачений час робочий, з корпоративної пошти. Якщо він сам заліз в робочий час і займається приватною перепискою, це історія не кримінальна, історія за що йому плачу. Я б як директор держпідприємства, не будь-якого, Укргазвидобування, був би зацікавлений моніторити те, чим займаються не всі працівники, але топ-менеджмент 100%. На вашу думку, де Я не бачу в цьому криміналу. Ясно. Сергій бачить. На вашу думку, в яких ще державних компаніях може стояти ця програма? Можливо, в міністерствах? Поняття немає. Я хочу пояснити, що ті приводи, з якими обвинувачують компанії, які використовують це програмне забезпечення, можуть бути стосовані до дуже-дуже багатьох компаній. Оце важливо. Тому тут є смисл обговорити саме стаханівця. Дивіться, якщо слідувати взагалі конспірологічні теорії, яку ми, як журналісти, дуже часто любимо розводити. Серйозно. Сергій цим грішить особливо. То, наприклад, Томаш Фіала давав свого часу свідчення, зокрема в чеських ЗМІ, на Миколу Мартиненка у справі Шкоди. Відомою. Чи можна тут теж якусь спостерігати лінію, чи ні? Знову ж таки, знаєте, в чому проблема з такими теоріями? Їх нічим не можна підкріпити. Коли там Сергій грішить, не грішить, а в теорію, він принаймні має документи. Тобто він має документ, який трактує. Є це інтерв'ю. Тут ми трактуємо історії, пов'язані з тими, хто має вплив на СБУ, і тими, кого СБУ, відверто, як на мене, неадекватно щимать. Я не бачу, як Мартиненко може безпосередньо впливати на СБУ. Як Грановський і Кононенко бачу декілька сюжетів тих самих схем, які показують комунікацію. Безпосередньо вони безпосередньо приїжджають до Грицака і разом з ним виїжджають. Тобто тут я бачу, як це юриспруденції називається, сукупність доказів. З Мартиненко може одна з версій, але я більше схильний конспірологічні версії з Грановським. Давайте тепер до Мартиненка. Ні, зараз на зв'язку з нами є представник прес-служби компанії Dragon Capital Ольга Білогородська. Чуєте нас, пані Ольго? Так, доброго вечора. Доброго вечора. Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, якою є зараз ситуація з компанією після обшуків? Чи все у вас забрали, чи ви в змозі продовжувати діяльність? Так, насправді ми продовжили діяльність буквально зразу ж, як вони завершили обшук. Десь годину тривав обшук і вже десь 3 години дня ми вже працювали в звичному режимі. А скажіть, будь ласка, а чи керівництво якимось чином пояснювало питання, навіщо вам взагалі був цей софт Стахановець? Ми тут його жваво обговорюємо з паном Віталієм Шабуніном, і ми не можемо зрозуміти, в чому його сенс.
Ну, придбався він, наскільки мені відомо, для того, щоб відслідковувати робочий час співробітників. А співробітники про це знали самі? Так, нам повідомляють про таке, але ще коли я поспілкувалася з головою нашого IT-департаменту, він сказав, що сервер цієї програми не було розгорнуто, тобто вона не була запущена. Ну, тобто тут взагалі, я думаю, не варто щось коментувати. Тобто вона була лише придбана, наскільки я розумію? Вона була придбана, вона була встановлена, але не працювала, вона не виконувала ніяку функцію. Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Ольга. Це була Ольга Білобловська, представник прес-служби компанії Dragon Capital. Все ж таки, на мою думку, це щось певне межує з воєризмом, певним застосуванням цього софту, я перепрошую, але... Все, давайте так. До справи Мартиненка. Так, ми вже почали. І як ви оцінюєте? Чи може закінчитися? І як буде процес? Як буде тривати процес? Тут уточніть, як я оцінюю доказову базу, бо це одна історія. І чим скінчиться процес в Україні? Доказову базу, тому що сам Мартиненко, мабуть, читала сьогоднішнє інтерв'ю, говорив про те, що нічим це не закінчиться, тому що не вистачає доказової бази. І всі 4 справи, які проти нього там йому інкримінують, вони апріорі не можуть бути доведені до кінця. Давайте перше. Я не можу повноцінно оцінити наявність доказів, тому що я не маю доступу до матеріалів справи. Тому я, як і ви, можу робити висновки з того, що є в публічному ефірі. Що є в ефірі? Є, що оприлюднено антикорупційне бюро як схему самого злочину. Тупий, як двері злочин. Є українське держпідприємство, 100% держави, яке закуповує сировину в казахської компанії, між якими є прокладка. На прокладці осідає 17 мільйонів доларів. Тобто, якби держпідприємство купляло напряму в казахів, ми б купили на 17 мільйонів доларів дешевше. Після цього ця компанія, прокладка, спускає гроші компаніям, афільованим, і це доказано антикорупційним бюро з їхніх слів, 4,4 мільйони доларів. Ці компанії оплачують, наприклад, адвоката Мартиненка в іншій чеській справі. Оплачують чартер Мартиненка і його оточення. Наприклад, що оплачують 50 тисяч доларів медичних послуг його дружині, 20 з чимось тисяч доларів оренду квартири його дочці. Тобто, на чому, як НАБУ пояснює, звідки в них оці дані? Важливо, звідки в них оці дані, куди як ішли гроші. 8 різних країн, 16 запитів правової допомоги міжнародної. Тобто, якщо ця інформація надана офіційно в рамках цих запитів, то справа, як на мене, бетонна. Питання лише в тому, для НАБУ, довести безпосередній вплив Мартиненка на менеджмент держкомпанії і на менеджмент оцієї прокладки. Поки що НАБУ не оприлюднює, я розумію їхню логіку, доказової бази під цим. Цікавий момент. Оця прокладка, компанія, бухгалтерія фактично, неіснуюча компанія, відкотила трошки менше, ніж 3 мільйони доларів назад менеджменту казахської компанії. Ну, це стандартна така історія. коротка історія. Пані Анатолій, мені одне питання. По-перше, ви вже сказали, то те питання, яке виникає в мене, чи є прямий зв'язок Мартиненка з... Тому що, наскільки я розумію, він не є напряму засновником компанії Штойрман, цього посередника. Так, але... Тобто довести те, що... Зараз я закінчу просто питання. Тобто довести це буде складно, якщо є певні там перемовини з менеджментом. Може бути, при відкритті цієї компанії, наприклад, в банку швейцарському рахунку, в формі А буде вказано бенефіціарний власник Мартиненка і його підпис. Ну, це, наприклад. Наприклад, це теоретично можливо, так, погоджуюся, але поки з відкритих джерел, які ми можемо бачити, знаємо, ми не я знаємо. погоджуюся. А друге питання, як ми будемо рахувати ціну цього уранового концентрату, який придбаний? Тому що, наскільки мені відомо, взагалі дуже складно на такі речі сформувати певну публічну ціну. Тобто це дійсно є певним простором для зловживань, ми про це всі знаємо. Це не випадок, як, напевно, з газом чи з нафтопродуктами, де коли є публічний, навіть з вугіллям, де є там Роттердамська біржа, хай і грець. Тим не менш вона існує і можна побачити ціну ринкову, вирахувати середню. Такої біржі з урановим концентратом не існує. Тому як довести оці зловживання, а звинувачення в тому, що компанія, яка навіть Мартиненка, повз ним, купила у казахів дешевше, продала дорожче, так це сутність бізнесу. Ну, так це можна трактувати. Стандартний набор кримінального процесу передбачає, наприклад, криміналістичні експертизи, в тому числі економічна експертиза. Як варіант, може бути ця експертиза. Може бути, насправді, як частиною доказової бази, негласні слідчі дії. Пам'ятаєте історію, по-моєму, з
якоюсь держпідприємством, я зараз згадаю, яке саме держпідприємство, одне зі справ НАБУ, коли державне підприємство продавало вже готову продукцію двом іншим прокладкам, одна панамська, одна, здається, австрійська. І ті вже продавали готову продукцію вдвічі майже дорожче далі. Так от, бухгалтерія оцих двох компаній, австрійської і панамської, мені здається, вони велися з комп'ютера бухгалтерії самого заводу. Можливо, там така сама доказова база. Ні ви, ні я не знаємо, поки справа не буде в суді. І тут дуже важливий момент в тому, що з попередніх справ НАБУ ми бачимо, що справи навіть не провалюють в судах, суди затягають їхній розгляд. Бо коли справа насправді, коли доказова база в справі є нормальною, судді, навіть зарядженому за гроші, дуже важко її провалити. Бо в відкритому процесі видно вся доказова база. Тому чого я найбільше боюся, щоб справу не затягли, а потім це чесне корупційне бюро не убили, наприклад, чесним аудитом імені Брауна. Або іншим законопроектом. Парламент прийшов законопроект 6202, прийшов читання вже перше, між іншим, який говорить приблизно таке. Якщо НАБУ щось розслідує, ГПУ починає розслідування такого ж епізоду. Цього ж епізоду. Потім закриває справу, що призводить до закриття справи антикорупційним бюро. 6202. Чудовий законопроект. А в чому сенс? Щось я не зрозумів зараз. Ще раз. Справа, наприклад, Мартиненка, Так. яка ще не в суді. Так. ГПУ починає розслідування зловживання на тому ж держпідприємстві. Так. До передачі обвинувального акту в суд, не знаходить там доказів, закриває справу. І автоматично закривається справа НАБУ? Так. В цьому є логіка. Насправді в цьому законі є... чий закон? Я поясню, там куча авторів з усіх майже фракцій. В чому в законі є логіка? Цей закон існує для того, щоб убезпечити бізнес від кошмарення. Коли по тому самому епізоду працює і ГПУ, і фіскали, і всі, хто їх тут, в цьому є логіка. Але в українській реалії, на жаль, хороші інструменти використовуються для пробивання голів, а не для будівництва будинків. Тому в закон треба внести одну просту норму, окрім справ антикорупційного бюро. Бо НАБУ не розслідує злочини, не корупційні правопорушення. Наталя, чи не здається вам, що у нас вже в законодавстві виключень для НАБУ стільки? А чому? Які виключення? Нема жодних виключень. Як у нас? Є обмеження по підслідності. Я поясню. Тобто це обмеження підслідності. Це правильна річ. У нас же раніше протидією корупції займалися ГПУ, СБУ і МВС. Логіка НАБУ була в тому, щоб ми питали про результат не по всіх злочинах корупційних, по вузькій категорії, з одного органу. І в цьому є логіка. Це ж не виключення. Це, навпаки, виключення в тому, що нас поліція по дрібних злочинцях може робити прослушку самостійно, а НАБУ по міністру не може. Дивіться, все одно, скажімо так, прослушка НАБУ замикається на СБУ. Оскільки я Станом розумію. на зараз так. Станом на зараз. Є законопроект, який хоче цю прослушку додати безпосередньо НАБУ. Дати право юридично, так. Дати право використовувати. Наскільки я розумію, це буде мати такий наслідок, що на сотах мобільного зв'язку з'явиться нове обладнання. Спрощуючи так, просто вона буде не шлюз, а нове обладнання. А нове обладнання, так. Чи не вбачаєте ви небезпеки у тому, що ми плодимо спецслужби, які матимуть свою там окрему програму Стахановець, скажімо так, які будуть просто на власний розсуд безконтрольно займатися... Законодавці, тут я розумію вашу логіку, вона має на життя. Ніхто не говорить про непідконтрольну прослушку СБУ, антикорупційного бюро. Антикорупційне бюро буде отримувати право на прослушку в тій самій процедурі, що і всі інші. Санкція подання детектива, санкція прокурора, санкція слідчого судді. Це перша історія. Друга історія. У нас СБУ має виключну підслідність розслідувати злочини, пов'язані з такими речами. Тому в законі можна прямо передбачити під контролем Служби безпеки України. В режимі онлайн під контролем. Важливо, щоб СБУ знало, що дві речі, що прізвище в ухвалі співпадає з номером, який прослуховується. Все, це що має знати СБУ. Проблема в тому, що СБУ знає, яке саме прізвище прослуховує антикорупційне бюро. От з цим проблема. Ні, я насправді вже хотіла трошечки віддалитися від деталей і перейти до більш загальних речей, оцінок, так, тому що є багато так подій. Але востаннє про НАБУ ви сказали, що там десь не вистачає, можливо, доказової бази. Є багато, в тому числі, процесуальних помилок і по Насірову, і, можливо, по Мартиненку. Я чую цю історію. Яких? Я завжди питаю, яких? Я можу так сказати, що про цю історію навіть кажуть в САП.
Так? Я люблю САП. В антикорупційній прокуратурі, тому що саме в їм потім це все доводити в судах. Я дуже люблю цю позицію САП. По-перше, коли говорять мені про процесуальні помилки в Насірова і Мартинка, я питаю, які? Тобто я чую цю історію постійно, я питаю, які, і відповіді ніколи не чую. Я просто наведу простий приклад. Ми його, до речі, питали про цей приклад у Каська, так, справа діамантових прокурорів. Так, чому вона розвалилася? Тому що, в принципі, за бажаннями адвокатів, так, і за хорошим там, да, розбором всієї справи можна розвалити все, що завгодно. Як це і сталося? Я не знаю Тому що деталі там цієї були, справи. там було десь там підпис не той, десь вони не дочекалися ще ухвали, десь там під час затримання були помилки там і так далі. В затриманні Насірова і Мартинка не було жодної помилки. Тобто процесуально не було. Що далі там їх не буде, що справу не можна буде. Буде чи далі, далі ж ми нічого не знаємо. То, що було, не було процесуальних помилок. Затримання в рамках 208-ї, на що вони мали право. Насірова вручали пізно ввечері, тому що й доба на вручення після підпису. Ну, тобто, нема помилок. Є зловживання цієї теми, але якщо є помилки, давайте їх обговорювати. Тепер по САП. Я дуже люблю позицію САП. Вони говорять так, значить. НАБУ не зібрало достатньо доказів. Не підпише підозру. САП, я хочу знати Холодницькому, він не суддя. Його продукт не оцінка доказів, а збір разом з НАБУ, як процесуального керівника доказової бази, максимально повної, максимально швидко, щоб піти цим в суд. Скажіть, хто більше піариться? От давайте таке запитання, та Ситник чи Холодницький? Мені важко оцінити, я не комунікаційний експерт. Ну ви ж, ясно, що тут не потрібно. Дивіться, наприклад, за останній місяць в Холодницького було 6 інтерв'ю, в Ситника, по-моєму, 4. Тому що один проти одного катять там бочку, що той піариться там, а мені там доводити все в судах. Інші кажуть, що ось так. Мені від них хай обидва піаряться, хай справи йдуть в суд. Мені, чесно, мене цікавить від них продукт, кінцевий справа в суді. І в мене до обох інститутів є свої питання, але в цій частині, оцих звинуваченнях САПу, просто вони мене реально вже трошки піддістали. Коли прокурор говорить, мало доказів. Прокурор – процесуальний керівник. Його накази обов'язкові для виконання детективами. Є кримінальна відповідальність за системне невиконання вказівок процкерівника. Тому, пане Холодницький, якщо мало зібрано доказів, то це ваша відповідальність в тому числі, як і детективів НАБУ. Це спільна відповідальність. Камінь спотикання між цими обома, Ситником і Холодницьким, в чому, на вашу думку? Саме непорозуміння між прокуратурою і слідством... Ні, це ж ви ж розумієте, що зараз це площина не двох відомств, це площина двох особистостей. І ви це прекрасно... Дивіться, які в мене питання до САП? Холодницький і Ситник. Що вони розподілили? В чому проблема? В чому проблема їхнього конфлікту? На вашу думку? На мою думку, це проблема, якщо в полі легальному, достатньої кількості твердих доказів. Нормально, що детектив вважає, що їх достатньо, прокурор розуміє, що йому йти в суд, вважає, що їх недостатньо. В полі політичному? Так м'якше сказати. Кажіть, як є, не треба м'якше, кажіть, як є вже. Ми і так знаємо, що ви їх любите. Ми дуже боролися довго те, щоб вони існували, ви самі це знаєте. Мене наполягає в тому, що часто позиція САПу більше схожа на позицію адвокатури, а не прокуратури. Це те, про що ми говорили. Якщо ви вважаєте, що доказів мало, пацани, у вас є прямий інструмент КПК. Він називається процесуальні вказівки детективам. І це нормально. В чому в мене є проблема? Інколи просто це вже їхнє напруження в стосунках перетворює нормальні дії нормальні дії сприймаються як політичні. Наприклад, дивіться, якщо детектив або Ситник не погоджується з тим, що процесуальний керівник... Ви що це політичний конфлікт? Ні, не розумію. Ви думаєте, що це... А в чому політика? В чому політичний конфлікт? Обидва хочуть стати президентом України. Камон. Сергій, я хочу щиро в це не вірити. У них робота на своїх посадах ще на 2 терміни кожного. Хтось із них більше ходить або частіше ходить в певні кабінети, на певних можливо, вулицях? проблема в тому, що у когось стоїть апарат 200-ка До речі, так, як прямого зв'язку з президентом України. Ну, нормально, що у спецпрокурора і керівника бюро, як і в прокурора, як і в МВС, є такий телефон. Тобто б їх не було. А ви не вбачаєте тут політичного впливу, можливо? В чому я переконаний? Що якщо людина не хоче... Вони наберуть трубку. Він дзвонить, розривається червоне. Взяти трубку і виконати вказівку – це ж різні речі, друзі.
Ну, ви ж це розумієте. Ні, ну коли взяти трубку від президента, це телефонне право в будь-якому випадку. Це, на вашу Чому? думку, чи має президент взагалі дзвонити? Керівнику антикорупційної прокуратури. Ви говорите про мою думку? Так. Звісно, немає. Ми говоримо про українську реальність. От розумієте, пане Віталію, от ми коли з вами сперечалися ще на Фейсбуці, коли я Так казав, багато разів що сперечалися. Ситник, що там ми системно це робимо, тим не менш, що Ситник має певну комунікацію з президентом. Я стверджував, ви мені заперечували. Однак, Ні, я ще не заперечую. однак наявність телефону Так. в кабінеті Холодницького свідчить про те, що комунікація швидше за все ж таки є. Дивіться, про яку комунікацію я точно знаю. І вона правильно, що має бути. Комунікація, наприклад, між зараз, я сподіваюся, що вона є, між Холодницьким, Ситником і президентом антикорупційний суд. Ми чудово розуміємо з вами, що якщо не буде проєкту від президента про антикорупційний суд, антикорупційного суду не буде. Ми це розуміємо чудово з вами. І я сподіваюся, що і Холодницький, і Ситник, як би так м'якше сказати, доносить на прикладі конкретних провалів і неадекватних судових дій обидва доносять президенту необхідність цього суду. Я, правда, не знаю, чи ці аргументи йдуть на користь чи на На вашу шкоду. думку, на кого має більше вплив Банкова із цих двох прокурорів? Ну, от таким чином. Я маю набагато більше питань, я не звинувачую. Я маю більше питань до Ситника, я маю набагато менше питань до Ситника, ніж до Холодницького. По конкретних дуже кейсах. МАУ, Сергій вам відомий, по яких ми, якщо буде ще рішення вишки, віддамо там кілька мільярдів гривень з бюджету авіакомпаніям. По ЗТМК, в якому САП допоміг Фірташу легалізувати свої 49%. Захистити дуже серйозно. Можна я зроблю одну ремарку? Я пам'ятаю так off the record розмову певних людей із САПу, не будемо називати прізвища, так? Які говорили, як до них потрапила справа про МАУ, які говорили, що подзвонили, сказали, що терміново треба пришвидшити процес із МАУ. І це було в період конфлікту привату, конфлікту президента із Коломойським. В МАУ є історія дуже проста. Це ще простіше, ніж з Мартиненко. Значить, Ні, всю справу ми знаємо. Так. Тут інше питання. Інше питання в тому, що все ж таки є вплив. Хто кому позвонив? Я таки не поняв. Передалася справа із антикорупційного бюро до САП з проханням пришвидшити цей процес. А ви не питалися, які не підписували підозру Антонюку? От тільки САП не підписував цю підозру. Зразу пояснити, хто такий Антонюк. Антонюк – це керівник Державіаруху, який фактично допомагав МАУ не платити цей авіазбір. Скільки місяців Холодницький не підписував цю підозру, даючи можливість жінці, яка ні звідки не малювалася, через суди взагалі відміняти кабмінівську постанову, якою цей збір легалізовувався. Запитайте оф-рекорд наступний раз в САПі, скільки місяців САП не підписував підозри. І коли терпець увірвався, до речі, тут Ситник зробив дуже правильну річ. Він пішов по КПК. Тобто, якщо між детективом і прокурором є спор, то кримінально-процесуальний кодекс лишає один інструмент. Детектив оскаржує дії або бездіяльність прокурора вищестоячому прокурору. Ситник, по-моєму, так зробив в цьому кейсі, він сказав Луценку: по КПК, друже, Холодницький не підписує підозри в цьому кейсі, мені здається. Будь ласка, оціни його дії. Луценко погодився, що Холодницький правильно не підписує. В підсумку, а я думаю, що ми будемо мати рішення вишки на користь, чуть не сказав Коломойського, на користь МАУ. Так ось на кого ви працюєте. І ми мало того, що ми не заберемо в МАУ свої гроші, ми з бюджету віддамо Люфтганзі, наприклад. І всім іншим, хто справно сплачував. Дивіться, ще запитання по НАБУ. Багато хто вважає, і сьогодні Мартиненко в інтерв'ю просто сказав, що насправді НАБУ керує не пан Ситник, а ніякий Гіза Углава. Так, як ви це оцінюєте? Тому що і про нього дуже часто чути в експертних колах, що саме ця людина там рухає певними справами, і вона там все рішає. Мені просто цікаво, як собі це... тобто, я розумію, що Мартиненко категоріями все рішає. І як це взагалі можливо процесуально? Просто я був людиною, яка разом з іншою радою громконтролю обирала першу хвилю детективів. Тобто це нормальні, самостійні люди, українці, там з кузинів один Углава. То як може Углава, немає навіть інструментів. От у Холодницького, наприклад, є одна історія. Є така ВПУ штука, в наш КПК передбачає, що процесуальний керівник – прокурор. Він незалежний від свого керівника, від генпрокурора, від кого завгодно.
Тобто він сам погоджує там обшуки, виїмки, є одна проблемка. Він то може погоджувати, але печаточка-то вона у керівника, і ти за кожним, перепрошую, вшивим обшуком маєш піти до керівника, ти маєш право. Ну, печатка в нього. Так от ви запитаєте оф-рекорд якось у Холодніцького, а що коли там печаток? На цьому питанні мусимо От завершувати. запитаємо і потім Запитаємо, зустрінемося ще раз і ще раз про це поговоримо. Дякую, пане Віталію, що знайшли час Дякую до за нас ефір, прийти друзі. сьогодні, а ми повернемося до цієї студії за декілька десятків хвилин. до побачення, лишайтеся з ЗТР.